У наступному сезоні перед командою постане новий виклик. Ви будете протистояти командам рівня мадридського Реала. Як ви до цього готуєтесь? Звісно, ми хочемо грати на рівні Ліги Чемпіонів. Гідно представляти свій клуб у цьому турнірі. У наступному сезоні нам не потрібно буде прагнути цього рівня. Нам потрібно буде на ньому знаходитись. З точки зору престижу, що означає для клубу повернення в Лігу Чемпіонів через 6 сезонів? Це прекрасно. І це перший крок. Ми його вже зробили. І потрібно думати про те, що чекає на нас далі. Репрезентація Арсенала на такому рівні – це вже зовсім інша задача, яка відрізняється від задач в АПЛ. Арсенал ніколи не перемагав у ЛЧ. Чи можна сказати, що це головна мета клубу? Так, це було б неймовірним досягненням. Але нам все ще потрібно зробити багато кроків у необхідному напрямку, щоб серйозно говорити про цю мету. Мікель, якщо говорити про початок вашої роботи з Арсеналом, тоді ви казали, що маєте бути прагматичним до тих гравців, яких маєте у складі. Враховуючи поточний склад команди, які у вас враження? Як ваша команда відрізняється від тієї, яку ви хочете бачити? Наскільки ви далеко від результату, який хочете бачити? Перед нами ще багато роботи. Ми можемо бути набагато-набагато кращими. До ідеалу ще далеко. А у чому конкретно? У всьому. Ми можемо набагато краще користуватися вільним простором на полі. Ми можемо набагато краще атакувати. Краще проявляти себе у глибокому захисті. У матчах ми можемо проявляти себе набагато краще. Бути більш безжалісними, щоб самостійно вирішувати результат матчу. Є багато аспектів, у яких ми повинні шукати покращення. У нас немає жодного футболіста, який би досяг свого піку. І ми, як тренери, повинні думати про те, що ми можемо зробити, щоб вони стали сильнішими як футболісти. Ми встановили непоганий зв'язок із гравцями. Ми працюємо над їхнім розвитком. І їхня гра поступово виходить на новий рівень. Чи можна сказати, що відкриття потенціалу гравців – це не тільки робота на полі? Це і відношення до них за його межами. Так, звісно, потрібен зв'язок. Потрібно розуміти їх і доносити свої думки. Для того, щоб отримати від них щось нове. У гравцях потрібно відкривати лідерські якості. Те, що зможе допомогти усій команді. Потрібно, щоб гравці брали на себе відповідальність за те, що відбувається у клубі кожен день. Потрібно, щоб футболісти приміряли на себе стандарти клубу. І попереду ще багато роботи.